Неспокійно тепер і на Балканському півострові. На кордоні між Сербією та частково визнаною державою на Балканах Косовом виник конфлікт. Приводом для чергового загострення безпекової ситуації стала вимога Косова до тих, хто в'їжджає з сербськими посвідченнями, отримувати тимчасові документи для перебування в країні. Також від громадян, які мають транспортні номерні знаки, видані Сербією, вимагали замінити їх на номерні знаки Косова впродовж 2 місяців. У знак так званого протесту місцеві серби у північному регіоні Косова почали будувати барикади та блокувати автошляхи. Також ввечері у місцевих ЗМІ повідомляли про сирени і постріли щонайменше у 2 містах. Згодом стало відомо, що поліція Косова взяла під контроль 2 прикордонні переходи із Сербією. Своєю чергою президент Сербії Олександр Вучич натякнув на можливе військове вирішення конфлікту. Я прошу албанців зрозуміти, прошу сербів не піддаватися на провокації і не робити нічого, що може призвести до конфлікту. Але я також прошу представників могутніх і великих країн, які визнали незалежність Косова, трохи подбати про міжнародне право, бути обережнішими з реальністю і не дозволити сьогоднішнім підопічним викликати конфлікт. Це моє прохання. І все, що я можу сказати, це те, що ми молитимемося за мир і шукатимемо миру. Але одразу вам скажу, здачі не буде і переможе Сербія. Якщо вони спробують розпочати гоніння на сербів, знущання сербів, вбивства сербів, Сербія переможе. Сербія ще побіжить. Міжнародні сили під керівництвом НАТО, які відповідають за забезпечення стабільності в Косові, готові втрутитися, якщо стабільність опиниться під загрозою. Про це місія НАТО в Косові заявила на своїй сторінці у Твіттері. Через кілька годин після повідомлень про загострення ситуації з'явилася реакція і російського міністерства закордонних справ. Представник МЗС Росії Марія Захарова заявила, що лідери Косова навмисно йдуть на загострення, щоб запустити силовий сценарій. Кремлівська пропагандистка закликала припинити провокації, а також дотримуватися прав сербів. Натомість, щоб не допустити подальшої ескалації ситуації в регіоні, влада Косова вирішила відтермінувати на місяць запровадження нових прикордонних правил для сербів. Попереднє рішення відкладуть до 1 вересня. Додам, що Україна, на відміну від більшості європейських країн і світу, не визнає державу Косово. Вчора Міністерство закордонних справ рекомендувало громадянам України утриматися від відвідання південних районів Сербії та уникати місць масового скупчення людей. Нагадаю, що північ Косова заселена етнічними сербами, які негативно ставляться до відокремлення регіону від Сербії, тому там досі користуються сербською валютою та мають сербське громадянство.